зомбировали, чертовой матери! Я тебе за родину воевал, а вы за недолетки! Напомните! Вы же русские нормальные люди! Нормальные! Вы же почти сволочь вроде ходили советские! А в глазах шоколад! Вот, хоть Бандера в кепке пошел, посмотрите! О, да, это чіткий Бандера! Це такий зустріч двох міфологій, нової російської міфології, критичної, сатиричної і такої глибоко соціальної, і зустріч нової романтичної, героїчної міфології української, це зустріч Ватніка і Бандерика. Ми зрозуміли самі, що і там Антон Чацький, автор з Росії, і я, от українець, що діалог, в принципі, неможливий, а можливо тільки діагноз. Створюється реально абсолютно новий міфологічний простір, і нам приємно займатися створенням цього простору, і ми надіємося, і покладаємо велику надію, що до нас залучаться білоруси. Тому що, насправді, на жаль, не так вже багато співпраці між білорусами і українцями, хоча це, можливо, єдині в світі дійсно братерські народи, без всяких разночтень.